Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі «Файного ранку новини». Від сьогодні і до 2 вересня на вулицях Тролейбусній та Бережанській у Тернополі буде частково перекритий рух транспорту у зв'язку із ремонтом дороги. На цей період змінили рух тролейбусів маршруту номер 2 та 11, а також маршрутного автобуса номер 27. Тролейбуси номер 2 та 11 курсуватимуть вулицями Винниченка-Карпенка, оминаючи вулиці Бережанську, Тролейбусну та Лучаківського, а далі за звичним маршрутом. Автобус номер 27 курсуватиме по вулиці Лучаківського, далі за звичним маршрутом. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. «415 разів швидка допомога виїжджала на виклики в області цієї доби. У Тернополі було 155 викликів, з них 68 за ніч. Вночі в обласному центрі госпіталізували 12 осіб. Загалом за добу 27 людей потрапили у лікарню. Це майже вдвічі менше, ніж минулої доби», – повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріус. Вчора близько 22-ї години невідкладна допомога виїжджала на місце ДТП, яка трапилась на вулиці Будного у Тернополі. Там зіткнулись два автомобілі. Під час аварії травмувала 65-річна жінка. Її госпіталізували в обласну лікарню. Сьогодні завершується подача заяв з повернення суми субсидій громадянам, які зекономили кошти за газ та електрику для індивідуального опалення. В управлінні соціальної політики міськради прийняли понад 6,5 тисяч заяв. Як повідомила спеціаліст управління соціальної політики Наталя Німуха, найбільше громадян подали заяви на повернення коштів за газ 29 серпня – понад 500. Зазначу, минулого року 9200 тернополян повернули зекономлені кошти за газ та електрику для індивідуального опалення, розповів начальник управління соціальної політики міської ради Володимир Сулима. На двотижневий відпочинок у Затоку в Одеській області 1 вересня о 9-й годині від архікатедрального собору поїде 60 дітей-учасників АТО з Тернополя. В Затоці діти відпочиватимуть в приватному пансіонаті на березі лиману. Для них організують культурно-масові заходи та майстер-класи, розповів координатор волонтерської групи громадської організації «Схід та Захід Єдині» Василь Конько. 1 вересня чергова відправка, я не знаю по що, 9-10, це кількість 160 дітей, 80 з Тернопільщини, решта зі всієї України, зі Сходу, з Центральної України, Львів, Рівне, Осічанськ, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Старобільськ, Чугуїв, Полтава, Суми, Бровари, Київ. Всі з'їжджаються з ВСМТ «Затока» на бархатний сезон, буде відпочинок двохтижневий, туди входить проживання в комфортабельних номерах, чотирьохразове харчування, різноманітні екскурсії по морю, Акерманська крепость Білгород-Дністровська, потім аквапарк дворазово, різноманітні екскурсії по місту Одеси. Ввечері дітям різноманітні розваги, конкурси, дискотеки. Тож діти будуть, як завжди, задоволені. На цю пору у мене все. Більше новин слухайте через півгодини.